Наступного року Росія припинить фінансувати так звані ДНР та ЛНР, пише російське видання РБК. Буцімто вони мають копію доручення російського Мінфіну, в якому йдеться про виключення з бюджету на наступні два роки витрат на гуманітарну підтримку окремих територій. Фінансування так званих ДНР та ЛНР повністю засекречене, пишуть журналісти. Тому постанові використовують розпливчасті формулювання. Але зрозуміло, що йдеться про один із каналів фінансування бойовиків, повідомило видання джерело.